вітання всім, хто любить квіти та природу. Ви на каналі Рослинний світ. Дякую всім, хто підписався на мій канал, а також мої вітання тим, хто зайшов на мій канал випадково та рішив залишитися. Сьогодні я вам розповім, що буде відбуватися подальшому з тюльпанами, якщо їх не викопувати із землі. Тюльпани – це одна з головних весняних квітів, яка прикрашає сад своїм яскравим та красивим видом. Але період цвітіння у тюльпанів не дуже довгий, який триває 2-3 тижні. Термін цвітіння залежить від сортів тюльпанів, потім вони перецвітають в кінці травня. А також на термін цвітіння впливають і погодні умови. Тому на початку червня на клумбах залишається лише зелене листя та стебло, але зрізати їх у жодному разі не можна. Річ у тім, що листя та стебло повинні залишатися в землі доти, поки повністю листя та стебло не пожовтіє. В цей період листя та стебло віддають цибулині поживні речовини. Це потрібно для того, щоб цибулина в землі зміцнилася та сформувалася. Якщо листя обрізати, то на наступний рік тюльпани у вас можуть не зацвісти. Коли на квітці пелюстки повністю обсипалися, то зріжте тільки підконос. Це потрібно для того, щоб рослина не втрачала свої сили на дозрівання насіння. Краще витрачає свої сили на зміцнення цибулини. Обріжте тільки головку підконоса. Стебло залишіть. Це потрібно для того, щоб стебло та листя в подальшому пожовтіло та підготувалося до процесу викопування. Що буде з тюльпанами, якщо не викопувати їх кожен рік? У цибулини тюльпанів є властивість поступово заглиблюватись в ґрунт з кожним роком глибше і глибше. Тоді паростку стає все важче проростати крізь товщину землі. Це загрожує запізненням цвітіння. Стебло виростає високим та тонким, квіти стають дрібнішими. Материнська цибулинка буде давати слабкі дочірні цибулинки замість сильних. А якщо у вашому садку ростуть сортові тюльпани і їх не викопувати кожен рік, то вони можуть взагалі зникнути, тобто загинути від виснаження із-за глибини цибулини в ґрунті. Іншими словами, ваші тюльпани будуть вироджуватись. А ще після цвітіння кожна материнська цибулинка утворює навколо себе 4-9 маленькі цибулинки різного розміру, які живляться за рахунок материнської цибулини. Якщо ви хочете щорічно насолоджуватися цвітінням тюльпанів, то потрібно давати цибулинам відпочинок, своєчасно викопувати та відокремлювати від великої цибулини маленькі цибулинки. Якщо не викопувати тюльпани, то на наступний рік виростає масивний кущ, а ще через один сезон на вашій клумбі не залишиться вільного місця, все заросте тюльпанами. Не варто впадати в ейфорію, що чим більше діток, тим більше квітів. Це не зовсім так. Адже при щільному зростанні сусідні цибулини заважають один одному, неправильно будуть розвиватися, а також цибулинкам не вистачатиме поживних речовин. Квіти будуть дрібнішати, або зовсім бутонів не буде. Особлива небезпека буде в тому, що при скупченому зростанні тюльпанів загрожує швидке поширення грибкових інфекцій. А також є ще друга причина, чому потрібно викопувати тюльпани. Особливість цибулин в тому, що їм потрібно для формування гарної квіткової стрілки та доброго цвітіння в наступному році – це теплий період. Тобто під час спокою цибулинам потрібен період досить теплий, при температурі 25 градусів. У нас в ґрунті такої температури немає. Отже, цибулинам під час спокою потрібна температура 25 градусів. В цей період формуються та закладаються квіти. Тому потрібно викопувати тюльпани, щоб дати ось цей період для формування квітів при температурі 25 градусів. Деякі пристосувалися садити цибулини в пластмасових ящиках в ґрунт і кажуть, що так цибулини не заглиблюються в ґрунт. Абсолютно вірно, вони нікуди не дінуться, але температуру в ґрунті не наберуть потрібно, тому потрібно витягнути із землі
ящик разом з цибулинами. Ось такі важливі два моменти, чому повинні викопувати тюльпани. Перший, щоб не заглиблювалися цибулини глибоко в ґрунт. Другий момент – це температура 25 градусів під час спокою. Чи можна не викопувати тюльпани кожен рік з ґрунту? Можна, якщо у вас ростуть звичайний вид або напівдикі представники. А також, якщо ви готові до того, щоб з часом ваші тюльпани перетворяться в бур'яни, з якими буде вкрай важко впоратися квітнику. Як часто потрібно викопувати цибулини? Раз на рік для рідкісних унікальних видів, через 2-3 роки більш стійкі сорти, а раз в 3-4 роки для звичайних, простих, найпоширених представників ще в минулому столітті, то допускається відсутність подібних робіт протягом 3-4 роки. Коли викопувати тюльпани? Найкращий час для викопування тюльпанів – це наявність пожовтіння стебла та листя. Однак не чекайте їх повного відмирання, інакше потім знайти цибулини буде важко. Краще викопуйте тюльпани, щоб ще стебло було досить щільним, трималося за цибулину. Якщо ви затримаєтесь з цим процесом, то сама втеча легко та просто відокремиться від гнізда цибулини, і ви потім не зможете знайти цибулини в ґрунті. Втеча висмикнеться і буде складно визначитися, де знаходилося гніздо цибулини. Чим викопувати цибулини? Краще викопуйте вилами, щоб не пошкодити цибулини. А якщо вилів немає, то викопуйте лопатою. Тільки відступіть від куща на 10 см, щоб не порізали цибулини. А якщо ви висадили цибулини в пластмасових ящиках або сітках, то у вас проблем не буде з викопуванням. Ви просто витягніть ящик або сітку разом з цибулинами. Далі витрусіть землю, звільніть цибулини від стебла та листя. Зробіть сортировку на більші і менші. Потім розкладіть цибулини для просушки під навісом, в тіні, без прямих сонячних променів або в будинок на горіще, там, де температура 25 градусів. Потрібно 3 тижні для закладки нирок для цвітіння в наступному сезоні. Цибулини потрібно зберігати при температурі 25 градусів. Потім посадковий матеріал перемістіть в більш прохолодне сухе місце при температурі 20 градусів, а з вересня температуру знижте до 15 градусів. Маленькі цибулинки, тюльпани в теплі не зберігайте, вони можуть висохнути. Їх відразу перемістіть на зберігання в прохолодне місце при температурі 15 градусів, а восени висадіть окрему грядку для дорощування. Висадити маленькі цибулинки можете на початку вересня, а великі цибулини висадити квітник можна в кінці вересня до середини листопада. Краще цибулини висадити для успішного укорінення в ґрунт при температурі 8-10 градусів. Викопуються цибулини тюльпанів для збереження виду квітів, їх краси та здоров'я. Тепер ви знаєте, для чого потрібно викопувати тюльпани. Бажаю успіху у вирощуванні тюльпанів. Нехай ваші цибулини будуть великими, а квіти тюльпанів найкрасивішими в вашому саду. На цьому я прощаюся з вами. Підписуйтесь на мій канал, щоб не загубити мої відео. На все добре! До зустрічі!